Доброго дня. Отримали замовлення від компанії Мегасад. Замовляли три види малини, троянду і добрива. Малина прийшла в гарному стані. Ось купили жовту, називається All Gold. Ось ця велика, це малина, дерево малина здоровань. Ось ця, це Геракл. Подивіться, яке гарне коріння, все вологе, я тут спеціально для вас розмотав, все супер. На цій малині, на Гераклі і на здорованю немає бірок, трішечки розкисла, як їхала, її відірвав. Троянди всі зелені, все гарно, звичайно гібридні. Ну і супер фосфат, і для дренажа взяли керамзит для троянд. Все, дякую, Мегасад. Буду ж замовляти ще.